Всім привіт! Мене звуть Іван. У сьогоднішньому відео зроблю воблер із дерева на величезного сома. Корпус воблера складатиметься з двох дошок із липи завтовшки 9 мм. У такому разі вирішив ще додати дві шумові камери. Лопатку виріжу із монолітного полікарбонату, товщина якого 2 мм. На цей раз я вирішив не робити проріз для лопатки по всьому корпусу воблера, а зробити виїмку за допомогою ножа. Так мені здається, що корпус буде міцнішим, бо з лопатки виходитиме петля і буде на неї велике навантаження. My obligation. How much longer can you hide?
Гра Воблера вийшла просто супер, занурюється добре. Тільки це відео довелося перезняти на другий день, тому що все відео з моєї GoPro зникло, а впіймав я великого сома на 160 см. Так як на GoPro відео практично завжди записується, то камера нагрівається і вимикається. А охолоджую її простим способом. Занурюю її у воду, одну хвилину, і далі можна записувати відео. У тому випадку все робив так, як завжди. Єдине, перед зануренням увімкнув камеру. Хотів перевірити, чи включається. Ну а під водою дотиковий екран почав цикати всі функції. В цьому випадку, на жаль, було форматування карти. Ну і відео, де я спіймав великого сома на 160 см і тримав його на руках, зникло. Залишилося лише на телефоні кілька фотографій голови, надісланих жінці, щоб похвалитися своїм трофеєм. Рибка, звичайно ж, повернулася до своєї домівки. Було багато емоцій, просто півгодини адреналіну. Саме стільки часу витратив, щоб підняти таку рибу з дна. На другий день вже не вдалося спіймати сома. Думаю, що така риба не клює щодня. Ще подумав кинути кілька разів джерка, і клюнула велика річкова щука. Шкода, що жодного разу не їздив на річку, а то все озеро і озеро. А тут річка 5 хвилин їзди від дому, і таки риби тут є. А так дякую всім за перегляд цього відео. Пишіть у коментарі, чи ловите на річці. Як так, то яких трофеїв там спіймали. Ну і, звичайно ж, цікаво, на яку приманку. А з вами був Іван. До наступного відео. Бувай!